Сполучені Штати виводять війська з Лівії. Напередодні стало відомо, що повстанці на чолі з генералом Хафтаром готують наступ на столицю України. Більше розкаже Олексій Пшемиський. Вітер війни в Тріполі. У Лівії, де вже 8 років триває громадянська війна, готується до масштабних боїв за столицю. До околиць міста підступають батальйони лідера повстанців генерала Хафтара. Лише за останні дні тут загинуло понад 30 цивільних. Практично захоплено головний міжнародний аеропорт. В уряді прем'єра Фаїза Аль-Сараджа, якого підтримує Захід, закликали світову спільноту стати на захист демократії в країні. Ми закликаємо світову спільноту не ототожнювати агресора з тим, хто лише намагається захиститись. Не ототожнювати тих, хто прагне війни з тими, хто прагне демократії. А тих, хто проти нас, закликаємо. Не втручайтесь у справи нашої країни. Загострення воєнного конфлікту в Лівії збіглося з візитом до країни генсека ООН. Антоніо Гутереш, який сподівався провести переговори з Хафтаром, терміново залишив країну ні з чим, лише пообіцявши підтримку. Ми ніколи не перестанемо підтримувати лівійський народ. Напередодні в Вашингтоні заявили, що ситуація в столиці Лівії надто небезпечна, і оголосили термінову евакуацію своїх військових, які проводили тренування місцевих бійців та охороняли дипломатичні представництва. У Вашингтоні наголошують, рішення про виведення військових не означає, що США припиняють підтримку Лівії. Дії повстанців Хафтара тут рішуче засуджують. Утім, евакуація з Тріполі цілком відповідає політиці глави Білого Дому. Дональд Трамп неодноразово наголошував, роль світового жандарма більше не для Сполучених Штатів. Увага до внутрішніх, а не до зовнішніх проблем. Частина його передвиборчих обіцянок американцям. Такою позицією неодмінно хотіла б скористатися Росія, адже після повалення режиму Каддафі у 2011-му Лівія стала частиною не лише політичних, а й економічних інтересів Москви. Величезні поклади нафти в країні оцінюють у понад 100 мільярдів доларів. Журналісти та міжнародні спостерігачі вже неодноразово заявляли про неофіційну участь російських військових у лівійському конфлікті на боці повстанців Хафтара. Тим часом російський бізнес активно заходить на контроль бойовиками східні території країни. Чи вдасться все-таки зупинити кровопролиття в країні та змусити обидві сторони сісти за стіл переговорів, залежатиме від міжнародної спільноти. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці телеканал «Інтер».